Україну, зокрема й Донбас, відвідає міністр закордонних справ Німеччини Гайко Мас. Візит планують найближчим часом, але конкретної дати поки що не називають. Про це повідомили у прес-службі президента України після зустрічі Маса з Петром Порошенком у Берліні. Політики обговорили розміщення миротворців на сході України і погодилися, що місія має розгортатися по всій території Донбасу, включаючи українсько-російську ділянку кордону. Крім того, Німеччина підтримала продовження санкцій проти Москви.